трошки вийду в ефір до вас, поки я тут їздю. Заодно покажу, що тут відбувається. Ну, що б тут відбувалося? Потепліло трохи, люди почали рясно ходити. Вон трамвай одиничка попер. Да, людей багато, машин теж багато. На сьогодні повітряних тривог багатенько було. Зв'язані вони з тим, що літали самоліти недоброжелательні. Взлітали. От. Тому були повітряні тривоги. А в цілому все добре. Життя продовжується, все чудово. І їдемо далі. Ох, тут людей вічно переходить багато. Проїхати невозможно. Це у нас тут центр. Ну як центр? Ну, в цілому центр. Тут завжди затори, машин багато. Бачите, вроді зелений, а ми ще стоїмо. Така вулиця, тут вічно машин куча. Ніде не припаркуєшся. Ну, в центрі з цим дуже важко. З паркуванням. Із новин у нас на масиві, ну це хто з масива, там з лівого берега, у нас на масиві будуть робити дорогу. Слава Богу, бо її вже там, считай, немає. Яма на ямі, постійно латали там. Бо я дивлюся, що в останнє время там багато заїхало техніки різної, да, там трактори там різні. Ну, в общем, інтересно робитимуть капітально. Ну, я надіюсь, що капітально будуть робити. Хочеться в це вірити. Ну, подивимося. Я там частіше знаходжуся, тому подивимося, будемо бдіти. Будемо дивитися, як вони роблять дорогу. А, трамвай попер. А ми машиною, вроді, і не їдемо. То пішоходи переходять, то зараз брусчатка буде. Така, що толком швидко по ній не поїдеш. Ти що? Іноді зустрічаються підводні камні і тут. Ось брусчаточка.
Я не люблю цю дорогу, я не знаю. Може хтось любить по ній їздити. І машина вроді збита, все. Ну блін. Якби по асфальту було б лучше. Ой, виїхав на асфальт, так чудово пішло. Легше, так сказати. Отут десь теж дудка є, коли повітряна тривога, то це... Оре так, що мама не горюй. Видно туди, ближче до Мечникова, десь там стоїть, не знаю. Не можу знати, люди добрі, не можу знати. Погода хороша. Ну, як вам сказати, хороша. Все одно ще холодно. Нема того тепла. Ну, я думаю, що скоро воно буде. Да, кстати, в городі, в Дніпрі, короче, будуть работать уже камери фіксації. І крім цього, такий підводний камінець ще невеличкий. Получається, що всі, хто нарушав до цього, там була пам'ять. Тобто вони, оказується, писали. Там була пам'ять. І будуть привлікати. Така ситуація. Так що будьте акуратні, хто там в місті. Фіксація буде. Ой, хорошо. Прекрасно. Я якраз впригну сюди. Отак. Чудово я заїхав, люди добрі. І знову я заїхав в ті міста, де везде іде строїтельство. І тут, і тут, і далі. Центр города відбудовують. Нормально. А тут уже построїли, бачите. Такі справи, так що фіксація возобновляється, слідимо за скоростю, їздимо по правилах, не нарушаємо, не спішимо. От. І, кстати, оце ж почали включати світ тепер до 12 ночі, да? Ну, вроді як до 12, я точно не знаю. Почали включати світ, да? освітлення вуличне. Сразу пропали всілякі сообщення по поводу збиття людей там. ДТП на менше стало. Менше стало збивати людей, то єсть. Ну, сразу, от прям, ну реально. Я не думав, що так багато буде всяких ДТП, коли не було світла. Ну, я не думав, що... Я, допустим, коли як пішохід, я завжди ходю, стараюся... Ну, це ж моя безпека. Машина машина, це железяка. А людина, ну, це ж... Якби не хотілося б, да? Тому я навіть дорогу переходжу, я 10 разів подивлюся, все, той, не спіша, у спину, так сказати. І навіть ночі, коли тоді не було освітлення, акуратно все, дивлявся, бо не видно. Машини затоніровані, зараз машини багатьох затоніровані з лобовим стеклом, в мене теж, я завжди їздю з лобовим затонірованим. Слегка, але все одно. А представте, коли немає ще й освітлення, не видно нічого, абсолютно.
Я в таких случаях просто не спішив, коли на машині їздив. От. А коли пішки, теж не спішив, теж дивився везде і все. То що, ну, ну я в баню, як ти казав. Життя одне. От. І не хочеться якихось проблем, так сказати. Зараз Таню заберу і поїдемо на лівий берег. Там зараз затруднено трошки движення, об'їжджають, роблять дорогу, та хай роблять. Там невозможно їздити. Я завжди об'їжджав до каравана, аж їхав, там об'їжджав туди. От, там хоч нормальна дорога. А тут по масиву у нас, ну, стиральна доска, я так скажу. Стиральна доска, жорстко, ну таке. Бугри яма, бугри. Вроді ж і ям особо немає. Ну в той момент колбаси, мабуть, похлеще, чим тут на брусчатці в центрі міста. Ну це такі справи, ну нехай роблять. Треба розвиватися, щоб то не було, і буде все добре. Да, в це время помню, коли сіріло, як було холодно, зима була, сіріло, я приїжджаю по Таню, вже темно, від'їжджаємо теж, світ включаю, їдемо, ну коротше. А зараз ми вже додому приїжджаємо і ще видно, хорошо. Хочеться тепла, хочеться літа, реально вже хочеться. Вже надоїло. Во-первых, війна, нерви, оце все, плюс холод, зима, все на нервах. Оце ж хоч сонечко вийшло якось трохи і на душі легше. Весна підійшла і на душі хоч. Ми ось на вихідні будемо їхати. Заїдемо на природу, подивлюся проліски, як там, чи є, чи нема. Будемо під відео їх рвати. От, якщо є. В лісі хорошо. Раніше часто їздили, раніше в селі жили просто. Зараз у городі. І в селі появляємося тоді, коли їдемо в село, відповідно. І появляємося, відповідно, і в лісі не часто. Ну нічого, я люблю такі речі. Я взагалі таки би палатку взяв би, знаєте. Снаряження. Ми колись з Танею взагалі виїжджали в ліс з друзями, пам'ятаю, дві палатки. Машинами загрузились, прямо з прицепом усе. Заїхали туди, де нога людська не ходить. Розіпнули палатки, всього. Саша телефон виключив, щоб все, робота осталась вдома. Біля орелі, водичка, все. Столи, у нас в прицепі столи були, ослончики. Від дощу, в случае чого, ми напнули там брезентину. Тобто, ну все культурно, все було прекрасно. Так споминаєш, ну... Життя одна, реально. Є що сповнити. Не поїхали б, не було що споминати. І якраз біля обрива, там, біля річки, в соснах, красиво. Поставили дві палатки, ну, дві сім'ї. Діти, їм інтересно, там, їжа на котілках, там, готовили уху, там, то сьо. От. Пам'ятаю, товариш приїхав, ну, все-таки злили ми геолокацію, товариш приїхав з такою сіткою, знаєте, як вона там називається правильно, невеличка. Зайшли, затягнули там якихось, якусь рибу зловили невеличкі, знаєте, на уху там, ага, там якогось рака, там ще щось. Ну ми то заряжені були, там і спиртним, і розчитували, да. Ну і, відповідно, ми ще й взяли з собою мопед, на всякий случай. Машини що стоять, мало лі що, з'їздить в магазин. Неділю сиділи, ну я вам скажу, є що сповнити, класно, класне настроєння, ну важко. Ну як важко? Якщо кожен день пити, то важкувато. Надо розчитувати сили, потихоньку більше природі віддаватися, то є, ну, класно. Без ніяких, взагалі, оцих... забот і так далі. І телефон виключив, щоб ніхто не дзвонив. По роботі ніде нічого. От і останнє время. А так, в основному, часто виїжджали там на ніч, да, з ночовкою. Палатку візьмемо, шашлички там, до орелі. На тиждень не виїжджали більш ніколи. От. Позапрошлий год ми їздили з города за мною, товариш теж. Поїхали на ночовку. В октябрі, кстати, 3 октября, це коли мені день рождения було. Поїхали на ночовку. Клас. Ну, правда, ми машинами, в машинах ночували, розклався, коротше. Одіяло там, то-сьо.
І нормально. Встали, почаювали. На кострові водичка закипіла, почаювали. Да. Хочеться більше виділяти время на це. На природу, от іменно. Робота роботою, вона ніде не дінеться, треба більше виїжджати. Ось бачите, я часто мотаюсь біля тієї споруди, що в предыдущому ролику, да? Думаю, ну треба зайти подивитися. Всі кажуть, красиво, там ті мінори, чи, ну, красиво, треба там брати з собою гіда, чи що. Чи оцього, хто розказує, да, екскурсію. Ну, хоча б так зайти, я вам так скажу, бо ніде не буваємо. Вихідні розписані, ага, то туди, то сюди, там підстригачка, то те, то все. Ну, як обично. І ніколи нема времени на що. Да. Недавно ж ото прилетіло було ж біля... Ну, обратно ж на Побєді, да? Туди, де ми їздили віддихати, ходили. Цей, як же ж воно називається? На Січ. Ну, там десь рядом прилетіло щось. Що некоторих навіть звірей не можуть знайти, там, павліни, чи що вони там десь, може, пішли, чи їх були замечені десь вони в городі, чи що воно там случилось, не знаю. От. А я ж, в мене товариш там рядом живе, кажу, це, мабуть, там і людей тепер нема, ніхто не ходить туди віддихати. Ні, каже, людей вагон, кожен день ходять, все добре. Ну, опасно, туди якось вже й не хочеться їхати. Хоча, інтересно, красиво. Ну, в Дніпрі є що подивитися в цілому. Ще можна покататись десь, подивитися якісь міста, походити, погуляти. Ну, а природа, ну, іменно природня природа, загородом, в селі. От просто хочеться, ви розумієте, хочеться просто навіть отак на гриби. От просто не в плані там знайти гриба, там з'їсти. Ні, от просто віддихати, ніде не спішити, не переживати, що ти десь спішиш по времені там і так далі. От просто, як раніше, ми, пам'ятаю, останньою поїхали. Тая маленька, припаркувалися, і як пішли, так інтересно, ой, я грибочок, ой, а це що за гриб? Ну, я в основному знаходив уже зрізані, хтось передо мною ходив там. Ну, ми все одно вмудрялись знайти ще грибочки якісь, ну, прикольно було. Божесь проходить, що можна сповнити? Оце тільки споминаю те, що було годів 10 назад, ну, йолки-палки. А що оці останні 5 років, де? На моря ми їздили, да, теж класно було. Ну, море все відпало, не знаю, надовго чи не надовго. Розгружатися то все одно треба. Робота, нерви, оце все з цією війною. Треба все одно бути на позитиві. От хочеться якось забутися від цього трошки. На якийсь півчаса, час, півдня, не знаю, виїхати, порадуватись тому проліску, да, і так далі. Ну, нічого, у нас є ще вихідні. Обязательно в ліс поїду, заїду на несколько, ну, ненадовго, да? Навіть якщо нема пролісків, просто так пройтись, по, ну, подихати навіть сосновим лісом, отак, у ті міста, де ми, я знаю, скільки містів красивих, боже, я... Хочеться, хочеться побувати. Все буде. Покажу вам і ліс, покажу вам природу. Поїду сам, теж кайфуну від цього. А хто виїхав за границю, хто зараз винуждено, да, винуждено виїхали за кордони нашої країни, то я думаю, вам буде теж інтересно подивитись наші українські ліси, ліси красиві, угіддя, да, оці, ну, як би правильно сказати. Все буде добре. Прийде мир. Рано чи пізно війни закінчуються, в будь-якому випадку закінчиться і ця війна. От. Кому, хто, не, ну, не всі остануться за границею. Більша половина по-любому вернеться. Дома лучше. Дома воно тягне додому. Як би не було хорошо за границею, але це чуже. Воно чужа земля, не знаю. Може, я так розсуждаю, бо я там не був. Бо я тільки зібралася ми останньою, да, поїхати за границю там віддихнути чи що. І війна почалася. Так, Саша, в своєму житті не то, що за границею не був. Я навіть мало де був в нашій країні, я так скажу. Ну, мало де був. У мене дальня поїздка – це моря. Колись я був там в Криму.
Ну, хотілося б ось час здравомисляще бути там, подивитись другими очима на це все, побувати десь, але наше... І воно все буде. Без але. Воно все буде. Все буде, ми оплатимо це все в життя. Я надіюсь, я вірю в це. Надо від житті брати максимум, по максимуму. Несмотря ні на що. Дай Бог, все буде добре. Все буде хорошо, мої люди дорогі. Зараз головне, щоб наступив мир, а він обов'язково наступить, і все буде добре. Ми везде побуваємо. З кожі вон виліземо, ми будемо кайфувати від житті, старатися. По максимуму. Не відказувати собі ні в чому. Війна нас навчила жити одним днем, посіднє время, не відказуючи собі ні в чому. Захотіла дитина там той телефон якийсь дорогий. Та Бог з ним, що солить ті гроші, Боже, сьогодні полова. Тим більше, ну хто його знає, що завтра буде, люди дорогі. Хай дитина радується тому телефону. Не хоч, зараз время таке, живемо одним днем, чесно сказати, чесно. Хочемо оте, купили, все, є можливість, купили. Не знаю, я отак це бачу. Менша нить. Да, я сам по собі другий раз розказую щось таке, Таня каже, та поки ти нитимеш. Ну, може, я такий, може так в мене розказ іде, я не знаю, якось треба настроїтися на позитив. Обично, це я так розказую просто. На самом ділі, ну, держимося на позитиві, віримо в краще, не ниємо. І все буде. Все буде, люди добрі. Обов'язково все буде. Всього найкращого. Здоров'я, миру, благополуччя. Все буде. Ну що ж, з вас лайки. Хто не згодний, пишіть, чи згодний, чи не згодний. Можете оставити коментар в підтримку мого каналу. Можете підтримати мене, нажавши кнопку спонсорує, кому вона видна. Кому воно видно. Якщо є можливість. Ну і на зв'язі. Бо Таня вже он зараз прийде. Я тут базікаю, балакаю. Забув Олександр з міста Дніпро. Ну, а я вийду до вас в ефір. Обов'язково, навіть не думайте. Обов'язково я вийду, не переживайте. Видно, в мене місія така. Держати вас в курсі. І настраювати вас на позитив. Всіх благ вам, люди мої дорогі. Пока.